вітання всім глядачам каналу «Мстудіо». Це програма «Громадський контроль». Гість програми сьогодні – владика Мілан, єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дякую за те, що прийняли нашу знімальну групу напередодні Великого свята Христового Воскресіння. Владико, цього року ми будемо святкувати трошки не так, як завжди. Чи насправді це трагедія? Ну, я би взагалі то не назвав трагедією, тому що багато людей, що пам'ятає час підпілля, що не ходили з кошиками біля церкви, але освячували їм священники дома або освячували батьки, тому що священники не всюди могли прийти. Наша церква, яка була гоніма понад 40 років, прожила ten час. І я сказав, що не думав, що Господь нам зробить такий подарок на 30-ту річницю виходу з підпілля, що нам дає знову попробувати, якби майже час підпілля. Не можу то порівнювати, тому що це велика різниця. Що би були далі наші люди за то, якби були могли в радянській телевізії побачити літургію нормальну, молитву, нормальне Слово Боже. А вони там слухали гдеж з Ватикану службу Божу по радіо, які що заглушали і тішилися, так говорили, що сиділи біля тих радіоприємників і все, і молилися з тим радіо, з тими, які у Римі служили службу. Так що я би ту трагедію не назвав. Тим більше, що я надіюся, що щось навчимося. Тому що свято Пасхи, яке вийшло із свята Пасхи єврейської, було святом сімейним. Воно святкувалося в сім'ї. І перша церква, яка живо усвідомлювала собі зв'язок з тою традицією надбанням, скажімо, того старого заповіту, святкувала Пасху в новому значенні, дійсно, як наповнення того, що та старозаповідна Пасха назначала чи передобразувала, що це було то виповнення тієї Пасхи, святкувала її як особисту зустріч з воскреслим Спасителем, тоді уділалися хрещення, багато то хрещень було, але завжди то було свято сім'ї, де була нагода, щоб батьки розказали своїм дітям про те, що Господь Бог для них зробив. Про цю всю Божу любов, яка відбулася в старому заповіді про свій народ, яка відбулася в наповненні в Ісусі Христі, який віддав своє життя на хресті. І це є центрум, це є то, що є основа. І тут жодний карантин не може заборонити, щоб так діялося в сім'ї. І кажу, моя надія була, що зараз більше прийдемо на то духовне святкування. Але бачу, що є таке велике змагання, щоб остояти то традиційне. Я не кажу, що то є погано, що освятити кошик. Але, на жаль, для більшості людей, боюся, що для більшості людей, є воно основним і єдиним. Прийти раз в рік в церкву, посвятити кошик? Прийти раз в церкву і освятити собі Пасху, ten хлібік, не буду починати від ковбасі, але то потім наслідує і з тим шоудером. Так що це є трошечки не на тому акцент. Тобто, Пасха, кошик, абсолютно вони не є головними у Великодні. Я би сказав, що вони можуть деколи мішати, тому що людина може так упрямуватися, дивитися на то освячення, що це є основне. Скажу, в більшості країн світу немає освячення тих кошиків пасхальних. Навіть і деякі православні країни не мають того, мають лише суттєво саму ту пасочку, ten хліб, пасхальний символ Ісуса Христа, і це є по-різному, але в наших краях, це кажу, тій традиції, воно то тут так якось увійшло, а думаю, що якраз в тому часі, коли переслідували церкву і
записували тих, що йшли Пасху, тим кошик святити, воно то так перейшло, що для деяких сталося основним. З того вийшло там, я звідав, наприклад, то спалування шин, яке то має відношення до Пасхи на деяких місцях нашому Закарпатті. Це жахливо, просто страшно палити той вогонь, димити і так далі. Ну і казали, що знай, то був знак протесту в часах комунізму, що ми ту Пасху святкуємо. Ну і комунізм закінчився, розумієте, а це нерозумне залишилося, і зараз є воювання всіх екологів. Ну, добре, що церква, всі церкви мають одностайний погляд на це, що то до Пасхи не належить. Але деяким то залишилося, що от це маємо на Пасху зробити. Порядний вогонь задимити. Так що це є то зовсім вульгарне, скажу, зовсім то, що несумісне з Пасхою. А той кошик – це є те, що в нашій традиції, скажу, якось до тієї Пасхи належить, але ніяк не є основою. І тому я надіюся, що багато людей зрозуміє, що зараз є час, щоб ми більшу увагу давали на це духовне. Так, то духовне, ну, в церкві, богослужіння. Але ці богослужіння, кажу знову, можемо слідкувати то, що раніше не було. Можемо їх слідкувати через онлайн, чи навіть ту Богу дякувати. Вам дякую за те, що є трансляції для основних конфесій нашого краю в студіо, і можливість в сім'ї поговорити, прочитати Боже Слово, помолитися. Я тішуся, що наші священники створили багато груп, де читають з людьми разом Слово Боже, вечорами, що другий день, що третій день. Є отці, які пояснюють, які з ними діляться, і люди тішаться. І є великий інтерес про це, що можуть про Слово Боже чути, можуть з ним займатися, батьки з дітьми, чоловіки. Ну, прекрасно. Я з того тішуся і благословляю таку добру ініціативу. І дай Боже, щоб цей час допоміг нам переосмислити багато речей. Багато хто говорить, що карантин – це, очевидно, час для переосмислення, такого, скажімо, перезавантаження, більшого розвитку, можливо, домашньої церкви, навіть більшого розвитку духовності. Напевно, так. Я думаю, що всім може воно помогти, і тим, які є невіруючі, тому що нам всім є потрібні людські відносини, і вони були в наших сім'ях нарушені. І є нагода, зараз є час, щоб сім'я могла побувати разом. Деякі кажуть, що то забагато вже, що на нерві можна собі йти. Але, дорогі мої, сім'я може зробити собі програму. Сім'я не є зав'язана тим 3 чи 2 метровим відступом від один від одного, але вони можуть іти разом в ліс вивестися, можуть іти на шпацер, можуть головно говорити. Це бракувало основа того, що бракувало діалогу між чоловіком і жінкою, жінкою і чоловіком, між батьками і дітьми і навпаки. Це все зараз є як подарок. Ніхто то не могов собі уявити. Нарікали ми, наші сім'ї розійшлися. І зараз, ну, Богу дякувати, багато сімей опинилося разом. Може то довести і до кризи сім'ї, що забагато вони разом ніби. Але якщо є то в справжньому руслі, це є подарок від Господа. Так і розцінюємо ці важкі часи. Я так кажу, що є можливість, є інша сторона того, сторона економічна, проблеми з заробітком і так далі, і це приводить до багато проблем. І знову показується, що наше суспільство є хворе. Коронавірус іще так не удірив, як удирило наше суспільство, то, що називається homo sovieticus, совєтська людина, яка сидить в нас, і люди не розуміють. Наприклад, поставили можливість, я так скажу конкретно, знаю, мене не звідали, але зробили так, поставили на катедральному соборі, де є онлайн, дали можливість, що вірники замість того, щоб стояти в черзі за
записувати собі на службу, пожертвування або на молитву, можуть зробити через онлайн. Ну, знайдеться журналіст, який напише, як він все знає, такі попи, такі всі однакові, лише гроші їм треба. Я бим зазвідав шановного пана і всіх тих, які так думають, дорогі мої, а яке майно має церква? Пишете, що церква така багата і не на жерти, так? Не на жерти попи. Я не знаю, яка церква є багата. Всі зараз є однакові, тому що церкві все взяв Радянський Союз, нічого не повернув. Так, до Радянського Союзу, нашому Закарпатті, церква була власником земель, лісів, мала фундації, мала школи, могла допомагати сиротинці, мала все можливо було, і було то забезпечено. І так само і життя священників і їхніх сімей. І коли церква вийшла в підпілля, нам повернули 30% наших церков, 30% парафіальних будинків, жодну землю, жодне майно, і зараз треба жити. Так? Ми живемо з пожертвувань вірників. Коли карантин припинив богослужіння, немає і тих пожертвувань, немає можливості, люди хотіли би давати, тому що віруюча людина розуміє, що наш священник отримує зарплату з церкви, яку ми пожертвуємо. Нічого іншого. Більшість наших священників не має жодний доступ до тих, там є церковна рада, яка управляє, і, на жаль, в більшості священники отримують меншу зарплату, як є мінімум, встановлене державою. І вони мають сім'ї. А зараз, коли церква, як інституція, як ті парафії, не мають доходу, це ясно, що не мають з чого платити? Один місяць, два місяці, і все, вони на кінці. Назбирали щось на колядування і говорять, та владико, ми хотіли щось зробити, і зараз вже приходимо до того, що не маємо з чого дати священнику зарплату. І коли появиться, що даємо, бо є вірники, які то розуміють, кажу, і хотіли і на молитву, і так пожертвувати, і дається їм можливість, щоб не заражали, не загрожували заразою ні тим працівникам, кажемо там за Кристі, собору, чи самі себе. От це велика проблема. І писати, бо все знають, і все. Грязь літи, знаєте, знову кажу, показує, що наше суспільство є хворе. Бракує нам толерантність. Бракує нам елементарно запитати, що от чому ви так і що ви робите. Знаєте, мені часто прийде на думку випадок, який се став мені там, може, уже 15 років тому було то на початках. Одна журналістка на прес-конференції мені дала запитання. Владико, чому ви так воюєте за ту резиденцію? Чому ви говорите, що церква допомагає освіті? Ну, чому ви не відреставруєте ту резиденцію і не залишите її як бібліотеку університету? Я їй кажу, пані, а ви чули таке слово комунізм? Вона каже, так. Ну, що? Ну, кажу, знаєте, до комунізму, і я розказав, церква мала те і те, то все взяли, нічого нам не повернули. І ви як уявляєте зараз, що церква має відремонтувати ту резиденцію? Це значить, я маю ходити по Європі, говорити, знаєте, я такий добрий, я хочу відремонтувати єпіскопську резиденцію для бібліотеки, університету. Вони такі бідні, хоча пишуть, що мають мільйони, але я їм то зроблю, знаєте, а знайду гроші, вижебру, зремонтую, а потім поставлю собі палатку біля річки і там собі посажу і буду говорити, тут є мій офіс, я тут буду жити. Ви так то собі уявляєте? Ну, ясно, почали всі сміятися, пані почервоніла. І, дорогі мої, це є уява багатьох людей. Уява, в якій є односторонній погляд. І мені жалко просто, що дійсно в суспільстві бракує діалогу і бракує толеранції. Як лікувати суспільство, як його вилікувати від цього гомосоветікус, який лишився, так? Ну, знаєте, одно таке... Це лікується загалом. Людове прислів'я говорить, що мудрі учиться на помилках інших, а дурні не навчаться і на власних. Я бим хотів, щоб ми всі були мудрі і училися бути християнами або насамперед людьми. І людина є та, яка дивиться на добро другого.
І щоб ми не судили. Якщо є віруюча людина, знаєте, зараз в пості ми молимося молитву Ефрема Сіріянина, де є основа молитви про покору серця. І просимо Господа, щоб я не судив брата свого. І на то забуваємо. Розумієте, то може стати автоматичне. Пару разів на тиждень ту молитву з поклонами відбиємо, які ми побожні робимо. А скончимо, а знову. То ж саме, розумієте, показати, що я ліпший, як ten другий, і ten такий, то така паскуда, то така огида. Ну, дорогі мої, кому то служить? До чого? Я лише одне бім сказав, перед тим, як висловлюю суд, як пишу, запитай, що позитивно я внесу у суспільство? Що доброго я тим, що я це напишу, зроблю? І на першому, якщо дійсно маю, та іду до того брата, якщо є то віруючий, то там маємо в Святому Письмі гарно написане, якщо твій брат згрішив проти тебе, іди і кажи йому між чотирма очами. То є перший крок, який треба зробити, якщо ти маєш відвагу, замість того, щоб облівати брудом через інтернет анонімно когось і провокувати таку реакцію, іди і скажи, ну, владика, слухайте, я не розумію, що ви то так говорили. Або, отче духовний, мені це не подобається, може ми поясните, що... Або, брату, сусіді, слухай, ну я не розумію, чому ти так і так, розкажи мені. І це є потрібно, розумієте, дійсно то, що бракує діалогу, такого, як називається, конструктивного, позитивного діалогу бракує. Не, що знищити другу людину, але щоб помогти і собі. Тому що насамперед собі, тому що ми страждаємо самі через ті осуджування і через те, що ми робимо деструкцію в суспільстві, стараючися знищити. Владико, яким має бути християнин 21 століття, християнин, який, як ви кажете, часто старається десь, можливо, навіть ненавмисно знищити іншого, десь, можливо, морально, духовно, я не кажу про фізичне знищення, так? Де в світі заполонив інтернет, де світ кудись біжить, де більше уваги приділяють, можливо, якимось, ну не знаю, чи правильно я скажу, але магічним речам, так, скажімо, ті ж освячені пасці, кошику, вербовим гілочкам і так далі. Як духовну особу вас питаю? Я думаю і переконаний, що нам потрібно постійно повертати до джерел. І нашим джерелом є святе писання і традиція. Та здорова традиція, не кажу зараз про ті традиції останніх 10 літ, знаєте, на що ми дали таку велику увагу. Наприклад, одно скажу, отці кажуть, ніколи так багато людей не ходило на освячення води, на Богоявлення, як зараз, коли телевізія, всі масові засоби зробили таку рекламу освяченню води, що там воно міняє структуру і не знаю, що там робиться. Ну і люди то сприйняли, і все. І я бим повернувся до тієї традиції церкви, яка показує завжди Ісуса Христа в центрі. Показує Його як Спасителя. Християнин є той, хто зустрівся особисто з Ісусом Христом, хто пізнає в ньому свого Спасителя, хто знає, що Пасха – це є містеріум Пасхаліс, це є тайна Пасхи, страждання, смерть і воскресіння Ісуса. Це є основа. І ми є християнами не тому, що були охрещені, але ми християнами стаємо, що то хрещення в нас розвивається, коли ми живемо з Ісусом Христом, коли на щодень Його звідаємо, яка є воля Небесного Отця. Лебо часто ніби то християнство виглядає так, що людина приходить до церкви, запалює свічку і змушує Бога, ти мені маєш за то уробити, я тобі свічку дав. А ти маєш мені зробити, а я пожертвував $100, а ти маєш мені зробити то, а Боже, прошу тебе зроби. А якби нас Бог вислухав, може би нас то убило. А людина би мала молитися, Господи, покажи мені, яка є твоя воля, щоб я її уповнив. Я не розумію це, зараз не розумію це в житті. Покажи мені. Господь нам указує не так, що говори нам до вуха, але нам через події життя показує, яка є Його воля. І в цій ситуації нам показує через ці події, що люди добрі, опам'ятайтеся, ви не кладіть на перше місце те, що є на другому, чи третьому, чи четвертому місці. На першому місці сам я, говори нам Господь. Я є твій Бог, єдиний. І не будеш мати інших богів, окрім мене, аби я їм поклонював. Перший Бог, Отець.
Небесний, який послав свого Сина, який об'явився у Святої Трійці. Так, в Старому заповіті знали його як Яхве Елогім. А ми знаємо Бога, як нам його об'явив Божий Син, як Отця. Продовжується то. Абба, як нам говорить Ісус Христос, щоб ми кликали з серця, з душі своєї, Абба, Отче. Замість того, щоб нарікати, нас диявол водить як за ніс і постійно, щоб ми нарікали, ніколи не задоволені. Християнин є людина, яка є задоволена, яка прославляє Бога за своє життя. І ми зустрічаємося з тим, зустрінуться люди на вулиці. О, яке тяжке, о, як страшно, о, як ту не можеш жити в цій країні. Я йду до Чехії, я йду до Англії. А зараз, коли було треба утікати, і хвороба прийшла і там, коронавірус не вибрав навіть прем'єра Англії не обійшов, чи корунного принця. І що? Але людина може бути щаслива, коли є з Господом, там, де вона живе. І тут можуть дуже помилятися всі, і я в тому числі, якщо будемо думати по-іншому. Владико, що таке любов справжня, у справжньому розумінні цього слова? Подивіться, справжню любов мав один Ісус Христос. Можемо говорити про любов, було стільки версетів написаних, стільки стихів, поезії, всього можного, піснів. Все може бути сентиментально. А Ісус нам показав свою безмежну любов. Так, якраз хрест, який многі не сприймають, навіть ті, які називаються християнами, кажуть, що це є ідол. Не, це є знак любові, тому що на ньому помер наш Спаситель. Він, знаючи, хто ми є, він, знаючи, що ми будемо відкидати його, він, знаючи про все відкинуття гріховне людини, віддав своє життя з любви для кожного одного з нас, щоб ми мали життя вічне. Це є одина справжня любов. То є та любов безмежна, яку ніхто з нас не може досягнути. І ми можемо йти дорогою і просити Господа, щоб міняв наше серце, яке егоїстичне, яке нарушене гріхом, яке завжди шукає де ж там свою вигоду, або підкормлюватися тими емоціями лише, щоб він нам давав ту справжню любов. Оскільки буде більше в світі цієї справжньої любові, жертовної любові, того даруваннясь, світ буде щасливий. Та любов знаходиться в матері, яка приймає дитину, а не першу, може, п'яту чи сьому. І з любов'ю жертвується для цієї дитини. Ця любов є в батьках, які працюють для своєї сім'ї, які виховують, які стараються. І так можемо продовжувати. Та любов є і в тих священниках, які жертвуються, які працюють, яких багато се заразило і в Італії, і служачи своїм людям. Так було завжди, коли були різні пандемії, холери. Маємо приклад великий святого Карла Воровейського, який йшов сам особисто служити людям. Маємо і зараз священників, які допомагають, роздавають, але і всі ті інші. Я дякую всім лікарям, медпрацівникам, які теж мають участь на цій любові Ісуса Христа, які жертвуються, ризикують і служать хворим. Це б ми мали доцінювати і не казати лише, що там ті недоліки. Нам потрібно бачити, що то добре. І вибачте мені, маленько так зворушився з тим, але дійсно ми маємо участь на тій любові, оскільки ми є з Ісусом Христом. І навіть і не віруючи, не усвідомлюючи собі, коли шукають ту любов робити добро, без того, щоб чекати за то щось від другого, вони теж мають участь на тій любові Ісуса Христа. І я переконаний, що вони можуть так зустріти Ісуса Христа. Був такий знаменитий священник, капуцин, патер Абє П'єр. По-моєму, він жив в Канаді або Франції, то не важно, уже пару років тому, що помер, дуже високого віку. І він заснував таку спільноту допомоги бездомним людям і жертвувався, служив. Ну і багато молодих людей було так запалено, і прийшли до нього і дали йому запитання,
Отче, кажіть нам, що є віра? А він їм говорить, знаєте, згадайте, позавчора, як ми цілий день працювали, служили тим бідним, а вечором кажете, отче, ми такі стомлені, але ми щасливі. То видите, ви зустріли віру в Ісуса Христа в тих людях і зустріли сте любов. І знаєте, це є то важливе, тому що ми можемо багато навчити, маємо багато теологічних книжок, різних трактатів. Це було і в минулому, і зараз. Але в кінці кінців все виходить для християнина з того одиного. То є Євангеліє, то є те, що нам говорить Ісус, коли каже, так будуть пізнати люди, що ви є мої учні, якщо будете мати любов один до одного. Володико, Воскресіння Христове і все, що передувало Воскресінню Ісуса, так, це є найвищий прояв любові Бога до людей. Що скажете вірникам, жителям Закарпаття, всім закарпатцям напередодні цих днів, як святкувати насамперед, так? Хто є найголовніший на цьому святі? З чим звернетесь до людей наприкінці нашої розмови? Я би хотів сказати, що Господь нас не покинув. Господь має любов до кожного одного з нас, до всіх, які тут живемо на цій землі, і хоче, щоб ми були щасливими. І Він має бути в центрі нашого святкування. Хочу сказати для тих, які не зможуть мати участь на освяченні Пасок, тому що не можеш зорганізувати, наприклад, тут в нашому кафедральному соборі жодний варіант, лише онлайн, помолитися молитву на кінці всеночного уночі і там, де ж о пів другої прочитати вночі молитву і дома, щоб ті наші родини, які тут приходили, батько сім'ї, як той, який має участь на одиному священстві Ісуса Христа, як християнин освятив, окропив ту пасхальну їжу, яка не є головним, але головним є Ісус Христос. І там, де мають можливість, що може священник пройде, як то читав, щоб поліція дала згоду десь в селах, що можуть стояти одна людина біля кошика перед своїми воротами і священник може пройти, окропити. Не помиляються, що це не є основа також, щоб зустрілися з воскреслим Ісусом Христом. Бажаю нашим сім'ям, щоб це був час молитви, щоб дійсно в цей час переосмислили своє християнство. Бажаю, щоб якнайбільше людей на Закарпатті пізнали, що головними не є освячення гілок на квітну неділю, тому що воно не входить в якісь таїнства. Головним не є і то освячення пасхальної їжі, але головним є Ісус Христос. Той діяч, без якого не може бути Пасха і християнство. Хто ж сказав, що як не буде освячення Пасок, то конець християнства. Дорогі мої, конець християнства би був тоді, коли би всі люди перестали зустрічатися з Ісусом Христом. А Ісус нас ніколи не покине. Він нас шукає, і ми з ним можемо зустрітися і внутрі нашого серця на першому місці. Так, як це робили наші священники, ісповідники, мученики в гулагах, як це робили так багато наших дідусів і бабусів, які були за віру заслані, вивезені з нашого рідного краю в гулаги або в шахти Донбасу. І вони зберегли віру. І вони там молилися. І так, як мені сказав один, там не було різниці, чи він є православний, чи уніат, греко-католик чи римо-католик, чи він є протестант, молили сме се разом.
І так, дорогі мої, ця Пасха показує нам знову, що основою нашої віри є Ісус Христос. Він є ten перший камінь, як написав апостол. Інші не можна поставити. Тим краєугольним каменем є Ісус Христос. На цю Пасху Він буде в центрі наших сімей, в наших думках, в наших словах і благословить кожну сім'ю тут під Карпатами, кожну сім'ю по всій Україні, кожну сім'ю тут по всьому світі, щоб якнайбільше людей відкрило і сьогодні, що Бог є любов, що Він з любові послав свого Сина Ісуса Христа, який за нас віддав своє життя, який воскрес із мертвих для нашого оправдання, який живе і царює і чекає нас у своєму царстві, де всі маємо прийти, щоб Він мог сказати нам на кінці: «Увійди, слуга добрий і вірний, до радості свого Отця». Це є моє побажання на цю прекрасну Пасху, яка є перед нами. Дякую вам. Що ж, не забуваємо про справжню любов, що вона найцінніша за все. Говорили ми сьогодні з владикою Міланом, єпископом Мукачівської греко-католицької єпархії. Тримайтесь і обов'язково все буде добре.